10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Всім привіт! Приїхали ми в Берлін, заселилися. Зараз швиденько розпакуємо речі і підемо гулять. Ну і ось так виглядає наш номер. Тут ось телевізор, два ліжка, вікно з класним видом. Зараз покажу вам. Суперізоляція. Геть нічого не чути. Класний вид. Прикольно було б, якби вікно відкривалось, але тут написано, що для security reason вони зачинили вікно. Класні два ліжка. Дядько нас попередив, чи можна, точніше, чи ми знаємо, що у нас будуть два окремих ліжка. Ми сказали, нам, типу, без різниці. Такий маленький умивальничок і такий душик. Туалет в тій стороні. Туалет. І шафа. Перше, що потрібно зробити в Берліні, це сходити поїсти. У нас завжди виходить гастротур. Куди б ми не поїхали, потрібно, мабуть, нам змінювати тематику каналу на гастротур і знімати все про їжу в різних місцях. Ну, приїхали ми рівно на вікенд, ночуємо одну ніч і завтра їдемо назад. Часу не так багато, а багато всього хочеться спробувати поїсти. Багато всього подивитися. І подивитися також, так. Да. Ну, я не знаю, що тут взагалі можна дивитися, бо я про це місце і місто нічого не знаю. Нашим гідом буде Оля взагалі. Ну, єдине, що точно хочу подивитися, це на стіну, де Брежнєв цілує німця. А там далі вже, куди дружина заведе. Ну що, є якесь відчуття, що ти в Берліні? Точно не в Чехії. А в мене якось такого сильного відчуття наче немає. Yeah. Єдине, що це машин побільше, велосипеди є. Точніше, їздять багато велосипедів на вулицях, багато велосипедних доріжок в порівнянні з Прагою, де їх дуже мало. Майже немає. Так, да, людей побільше. Прага вся отака, там з удовольствием не поїздиш. І дороги тут трошки ліпші, в місті саме. Ну і за містом теж, мабуть. Квиток на транспорт коштує 8,60. Це денний квиток. Вигідніше його взяти, якщо ви на вікенд, для того, щоб трошки покататися. Одноразовий 2,90 коштує. Дві веганських сосиски, Currywurst, дуже відомий заклад, Curry 36. Ми не могли сюди не прийти. Currywurst – це сосиска зі свинини, відома. Придумали її також в Берліні, тому тут деякі точки є, де продають. І тут кажуть, найсмачніше. Але є веганська опція, тому ми вирішили скуштувати веганську. Ну як тобі місцева сосиска? Прикольно. Ну як місцева? Місцева вегетаріанська сосиска, да? Ну так. Да. Непогана сосиска, але ліпше б брали не з картоплею, а з булкою. Тому якщо будете вдруг брати, то беріть ліпше з булкою, бо так якось забагато, не знаю, жиру. Ну в плані не жиру, а сама по собі така. Та жиру, не дуже, воно. Не дуже хелсі. А з булкою було б теж не дуже хелсі, але зато було б краще. Булка – це булка. Oh, how I've missed this, such a perfect day, just to misfit sharing kisses.
kisses. And after all this time, you give me butterflies, butterflies. Months go by, I still get butterflies, butterflies. Perfect day. What did I do to deserve this? Went back to your house, and we couldn't help but hold each other. Ну і, мабуть, найсмачніше місце в Берліні – це магазин Ріттер Спорта. Саш, я знайшла тобі дещо. Знайшла. Щось, каже, знайшла мені. Дивіться, який пакунок дружина мені знайшла. Це весь в шоколадках? Угу. Капець, там кілограма два їх. Оце крутяк вообще. А ви тільки подивіться, скільки маленьких таких шоколадок є. Тут смаків прямо дуже багато. Для того, щоб спробувати різні смаки, можна набратися. Ось так. 100 грам, 1,5 євро коштує. Ну і на вході можна зробити свою шоколадку. Ви там, в общем, можете туди вкинути все, що захочете. Скільки я казала, десь біля 10 євро, по-моєму, коштує. Душ... Така маленька шоколадка? Ну як, звичайно. Але ви вкидаєте туди, які там все, що захочете. Там дуже багато вибору, люди стоять, замовляють. І на вході кожному дають корзинку таку, для того, щоб вони могли рахувати людей взагалі. І тут дуже прикольно. От прям дуже багато різних смаків. Клас! Вау! Це теж треба взяти. Це ти що, серйозно? Це беремо точно. Ну і на вході я запитав, чи можна знімати на камеру. Жіночка сказала, да, звісно, можете знімати. Тому знімаємо. Тут стільки багато смаків. Що Коля сказала, ми на 50 євро наберемо тільки одних шоколадок. Це була шутка за 50 євро, ну буде багато. О, прикольно. Ну і на другому поверсі Ріттер Спорта тут є кафе, де ви можете спробувати улюблений шоколад у вигляді тортиків і просто попити чайку чи кави і посмакувати. Saw a message staring back at me. After all this time, you give me butterflies, butterflies. Months go by, I still get butterflies, butterflies. Perfect day. What did I do to deserve this? Прийшли ми в таке класне місце. На острові, тут навколо одні музеї. Тут касідрол, церква. Собор. Собор знаходиться такий величезний прям. І перед ним дуже величезний. Газончики, люди відпочивають, у кого пікнічок, то просто лежить. Прикольно. Клас. Можна переїжджати. I saw I love you written in the steam. And I couldn't help but smile at the sweet message you left me. But it wasn't in your handwriting. Then those happy little letters were the saddest thing I'd ever seen. You need to get your conscience clean, but just spare me the details, please. I wanna keep remembering this perfect day. I'm not the type to be left speechless, but I don't think I can deal with this. It's all the closure that you'll get this perfect day. Justifications tell us apologies. I don't wanna cause a scene. Please let me go, I just wanna leave. Берлін у неділю виглядає особливим образом. Автобусів дуже мало, машин дуже мало і людей дуже мало. А територія велика. І так прикольно гуляти. Вчора гуляли і зустріли демонстрацію людей. Вони виступали проти обмежень, зв'язаних з коронавірусом. Людей було дуже багато. Ми спочатку здивувались, було багато поліції. Всі такі прям вооружені. А таки цей затримали 300 людей, вони хотіли прорватися кудись там, в цих крістах, і їх затримали. Щось пригнали водомети, і два вертоліта кружляло згори. Ну так, вони підготувалися. Але наче все мирно було. Так? Наче. Знаєте, що найбільше вирізняє Берлін, принаймні столицю, з
поміж інших столиць, це те, що тут немає ніяких розводіл, ну принаймні поки що ми їх не зустріли. От, як ми бачили в Італії, дуже багато в Греції, які ходять, тобі щось там пробують напарить, втюхати. Тут якось все демократично і строго в той же час. Це не може не радувати мене особисто. Фух, ну поснідав я так добре. Дуже добре поснідав. Трошки переборщили ми з порціями. Коротше, взяли по 11 євро такий здоровий набір. А там його на двох би вистачило, а ми їх два взяли. Фотографію прикріплю, щоб ви мали уявлення, як воно виглядало. Ну і Саша з'їв і за себе, і за мене. Ну, не все ж, я ж гвакамолі не з'їв, там той звичайний йогурт такий. Бо щось у мені не дуже смакувало, зате все інше, да, то підхам'ячував трошки. Ну що, в цьому готелі, де ми лишалися, паркінг безкоштовний. Бо всі інші готелі, які ми дивилися, там паркінг був від 15 до 25 євро за добу. А в цьому був безкоштовний. І він не просто на вулиці, він критий. Я лишаю. Так розумію, що і в тих він критий. Просто тут теж можна залишити машину, якщо не від готелю, але так само 23 євро за добу. За добу? Так. Да. Ага. Ну так, да, просто тут готель покриває, ти типу цей листочок замінюєш, готель тобі замінює на інший, з яким ти можеш в'їжджати і виїжджати. Скільки він дійсно не зрозуміло, ну так як ми добу, ми запитали, що ми вже виселяємося, але ми приїдемо пізніше за машиною. Вони сказали, без проблем, картка дійсна, тому користуйтеся. Ну, хотіли ми зайти в супермаркет купити якихось німецьких вкусняк, а так як німці відпочивають по неділях, то нікуди ми не зайшли. А так. То ми йдемо гуляти. Знову на метрішку і їдемо далі. Прийшли ми до Берлінської стіни, яка розділяла колись дві республіки Німеччини. Одна демократична республіка Німеччини, а інша федеративна республіка Німеччини. Стіна дуже довга. І зараз це галерея, ну, як сказано, і вона все розмальована в графіті. Ага, різними, на різну тематику. Ну так, да, і різні авто, кожен малюнок різний. Ну це зрозуміло, я мав на увазі, що це все не належить тому часу, це просто різне, як арт-об'єкт. Ну, да, знаєте, з зовнішньої частини тут вже такі реальні якісь арт-об'єкти, а з внутрішньої частини, бо там всередині парк знаходиться, ну в деякій частині, то там якраз люди, мабуть, вчилися тільки наносити графіті. Такі, каляки-маляки. Каляки-маляки, так. І тут між двома кусочками стіни є такий, така площадка, де багато людей сидить, відпочивають. Така площа якась. А з іншої сторони набережна. Гарна набережна. Так, корабль поклали. Прийшли ми на Бранденбурзькі ворота. А тут дуже багато людей, як і вчора. І щось знову мітингують. Мітингують? Продовження вчорашнього чи що? Не знаю. Багато якихось розлікух, пищать щось. Різні прапори, які хочеш. Швеції, Америки, Німеччини. Які хочеш. Тунелі з кам'яних плит зроблені в пам'ять жертвам євреїв під час Другої світової.
Але по відчуттях це наче як арт-інсталяція, і люди ходять хто знизу по лабіринтах, хто на горі ходить, фотографуються, хіхікають. Головний залізничний вокзал дуже великий. От прям. І гарний. Гарний зовні. Зовні дуже гарний, як ви могли бачити, а всередині дуже великий, як ми можемо бачити. Багато магазинів, багато людей, всього багато. Але зараз ми їдемо не на поїзді додому. Ну все, наш вікенд в Берліні закінчується. Ви знаєте, що потрібно зробити. Чекайте нас в наступних відео. А якщо ви були в Берліні, напишіть, які місця вам сподобалися, чи взагалі вам місто сподобалося, або ні. І ми повернемось, обов'язково, бо місто класне. Ну, нам сподобалось.